Фаховий коледж Буковинського державного медичного університету – це якісна освіта, навчання під керівництвом висококваліфікованих викладачів, сучасні освітні технології, практичне спрямування процесу навчання, комфортні умови освітнього процесу та проживання, цікаве та насичене студентське життя. Хочеш дізнатися, як це все відбувається? Ходімо, покажемо! Я завжди мріяла допомагати людям, тому вирішила спочатку закінчити фаховий коледж Буковинського державного медичного університету. Зараз я навчаюся на третьому курсі спеціальності медсестринства. Після закінчення коледжу планую вступати на другий курс Буковинського державного медичного університету, щоб в майбутньому стати лікарем-гінекологом. Я обрала спеціальність фармація у фаховому коледжі БДМУ, тому що з дитинства цікавилась ліками. І саме про цю спеціальність я мріяла все своє дитинство. Мені подобається навчання в коледжі, тому що тут позитивна атмосфера, високопрофесійні викладачі і багато цікавих занять. Я вирішила навчатися у фаховому коледжі БДМУ, тому що в мене дійсно лежить душа до цієї професії, до стоматології. Мені подобається ця професія, та в ній є безліч перспектив та плюсів. Наприклад, тут короткий термін навчання. Усього лише за 2 роки ми здобуваємо усі потрібні нам знання та навички. Тут, у лабораторії БДМУ, у нас є все обладнання, яке нам необхідне. Кожен із нас має змогу попрактикуватися. Диплом, отриманий після закінчення фахового коледжу БДМУ, дає чудову можливість поступати одразу на другий курс на спеціальності медицина, стоматологія, фармація-промислова фармація і отримати освітній ступінь магістра. Детальна інформація щодо вступу на сайті «Інформаційний центр абітурієнта БДМУ». Не зволікай! Ми чекаємо на тебе!